Доброго дня, фермерам. Так, покажу такий лайфхак, в кого, хто хоче зробити собі на трактор зумер, щоб включали ключ зажигання і у вас пищало, щось пищало, щоб ви знали, що у вас немає давлення масла. Можна взяти такі зумери, звуковий повторитель повороту. Стоїть він на AliExpress 5 гривень, якщо брати на базарі, від 25 до 30 гривень. Така маленька хрень. Пищить вона. Зараз вам можу продемонструвати. Так. Головне не перепутати полярність, бо він тоді не працює. Плюс-мінус. Так воно пищить. Куди підключити його на трактор МТЗ? Ставим проще датчик цей, що йде на аварійне давлення масла. Він у всіх почти стоїть. І лампочка, та що йде в салоні. В салоні йде лампочка ось ця. Зараз включу. Ось оця крайня. Коли нема давлення, вона пищить, горить. Щоб поставити зумер, саме проще. Витягуємо цю лампочку. Витягуємо цю лампочку. Отакі маленькі. Не треба нічого розбирати, передню кришечку скрутили і все. І сюди йдуть плюс і мінус. Беремо, прикручуємо цей зумер прямо сюди на контакти, там якраз. Видно, куди воно прикручено. І вставляємо її назад. Все, всі провода, нічого не треба тягнути. Все воно вже на штатному місці. Тільки треба її вгадати, як поставити, бо тут же плюс-мінус. Та що таке? Не вставлю. Зараз. Так, ставимо сигнали. І ось включаємо цей. І вже у нас пищить аварійне давлення масла. Можна зняти закривушечку. Буде громче пищати. Можна і заклеїти, буде тихіше. Ось такий лайфхак. Так само можна і на повороти підключити, щоб не забуватися. Дивимося далі.